Унікальну книгу, ілюстрації до якої створювали діти з особливими потребами, презентували у Дніпропетровській обласній дитячій бібліотеці. Автори малюнків стали учасниками соціального проєкту «Ми зможемо». Цей проєкт не тільки благодійний, він несе високу місію сприяння розвитку та реалізації дітей з інвалідністю. Подробиці у сюжеті Маргарити Кузьменко. Пригоди дівчинки Ельміри. Саме таку назву має унікальна книга, яка захопить вас з першого погляду. Яскрава, цікава та особлива тим, що кожну ілюстрацію створювали діти з непростою долею. А саме вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Мені здається, що якщо ілюстрація саме намальована дитиною, то вона завжди дійде до свого маленького читача, тобто і до його серця, до його душі. Книга для наймолодших читачів надрукована за кошти Міжнародного благодійного фонду «Солідарність». І так воно ще й співпало, що сьогодні в нас Всесвітній день благодійності, 5 вересня. Тобто так от, скажімо, в один день у нас і презентація книги, і саме це свято ми відзначаємо. Проєкт «Ми зможемо» соціальний та благодійний. Зазначимо, що вперше в Україні ілюстраторами книги виступили діти з особливими потребами. Вони детально відтворили на сторінках книги образи дівчинки Ельміри, Хруща, Місяць у човні, Зайчика, Замок злого чаклуна, Великі літери та багато іншого. Більше всього тільки животних і все. Ну, от, допустимо, от цей заяць, це твоя лична ідея, да, що от він не просто заяць, обратіть увагу, він різноцвітний. Почему ты решила женский взять образ? Я смотрела этот мультик. Ага, да, вот мы знаем, что прототипом послужила фея Динь-Динь, которая у Питер Пэна была в сказке. Вот, и я так понимаю, что Снежане вот захотела взять эту героиню. Но она там не только красивая, прекрасная, не только волшебная, она еще такая вот и смелая, достаточно отважная, да, и поэтому, наверное, Снежана и поэтому решила. Потому что она чем-то на тебя похожа, да? Ты у нас и женственная, но ты, если надо, можешь быть и строгой, и справедливой, то есть ты разной можешь быть. Собственно, как и фея Динь-Динь. Здесь она борется со злым волшебником, да, но немножко, конечно, ей не повезло, но все закончилось в результате хорошо. Протягом 3 місяців діти тренувалися у малюванні та створювали ілюстрацію до книги разом із викладачем живопису та художником Ігорем Марченко. Проте через карантинні обмеження уроки проходили в онлайн-режимі. Я створив таку творчу обстановку, середу. Ну, сказал, как это, рассказал, как это обычно делается. И мы начали, в общем-то, с нуля. Начали рисовать каких-то первых каких-то набросков, скажем так. Трудность была в том, что как бы три автора и три человека, три художника со своим видением как-то объединит это все, какой-то возникала трудность. Но мы нашли какой-то ход, такой метод, скажем так, метод коллажа, где соединяли рисунки детей уже в компьютере, ну, в единую какую-то картину, в единую систему. Віце-президентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Світлана Сербіна разом із вихованцями Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату подарували бібліотеці 5 примірників унікальної книги «Пригоди дівчинки Ельміри». Ой, пусть вони читають, ми будемо раді, пусть вони смотрять, мечтають, розказуєте об цьому проєкті. Може, це когось вдохновить, може, хтось, хто не вірить в себе, почне в себе вірити і захоче вот точно так же вот пройти цей путь. І я вважаю, що ця книжечка – це як допінг, той, який необхідний для дітей, які без ніяких вад, але в чомусь, можливо, ліняться, але в чомусь, можливо, щось не хочуть робити, але це як той поштовх для того, що потрібно, чому потрібно вчитися, як треба виражати свої почуття і що треба показати світу, що він дуже прекрасний. І телеканалу «Д1» також пощастило отримати 1 примірник книги, у сторінках якого зібрані дитячі почуття, емоції та бачення цієї казки. Після презентації та вручення книги діти традиційно перейшли до солодкого столу. Зазначимо, якщо ви хочете ознайомитися і побачити книгу «Пригоди дівчинки Ельміри», то 5 примірників вже на вас чекають у бібліотеці. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов, новини «Д1».